Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні відео про безкоштовну енергію навколо нас, якої море навколо нас, її треба тільки використовувати. Я на своєму каналі показую, як її можна використовувати недорого, небагато в це все вкладаючи коштів. Хто, до речі, перший раз на мій канал зайшов, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, коли нема сонця, то він працює. Сонячна електростанція 7-ї за моєю спиною, без інвертора, якби економ-варіант, так би мовити, народний. Колектор сонячний, теж я сьогодні покажу, і вітрогенератор. О, все це можна, всю цю енергію використовувати і економити свої кошти. Ще я вам скажу, дуже-дуже значно. Мені вже навіть дрова зараз не потрібні. Я не знав раніше таке, що можна без дров якось прожити. Ну там газ, дрова, газ. Але тепер я бачу, що це все єрунда, що це все надумано, що ця проблема, якась нехватка енергії там, чи нестача, це все видумки, це все якось іскусственно. О, насправді море енергії навколо нас. Теплової, сонячної, вітрової, світлової. І все це можна робити електричну енергію або опалювати свій будинок, навіть як, ну, як тепловий насос, то тоді просто теплова енергія. Тобто проблема не така-то страшна, як здається на перший погляд, що там о, нема що робити. Все є, треба тільки навчитися брати цю енергію, яка є навколо нас, навколишнього середовища. Навчитися, а енергії цієї море цієї енергії, сонячна, я ж кажу, вітрова, тепло, землі, та й цього й достатньо, навіщо ще щось. От, наприклад, моя сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. Ось, бачите, це в мене тут 4 кВт панелі, воно сонце, все працює чудово. Ще в мене є таке саме поле на даху, це поле дивиться на південний захід, а те, що на даху, на південний схід. Я зараз і те піду покажу. О, підемо подивимося, скільки таку сонячну чудову погоду видає моя сонячна електростанція вся загалом з двома полями, скільки те. От, ідемо дивитися, коротше, ще колектори. О, та ось ми вже біля сонячного колектора, 6 метрів квадратних. Він теж зараз працює, можна сказати, на повну потужність. На дворі зараз, до речі, мороз. Ну, не знаю, скільки, бо в мене нема градусника. Ну, градуса 3-4, ну, холодно. Особливо, як трошки подме вітерець такий чуть-чуть, і вже холодно. О, на сонці хіба, що можна грітися, а так-то в тіні недовго не постоїш. От такий колектор, зараз він працює, думаю, чуть як вентилятор робить. О, і він жене. Зараз ми ще підемо подивимося, скільки він видає градусів мені в хату. О, а ось моє поле, теж воно на даху. Зараз спробую його наблизити. Тут теж 14 панельок. Ну, вони видно їх, да? По 290 Вт. І все це працює на опалення, ГВС, бойлер. Всякі активні нагрівальні нагрузки, без інвертора, ЕКБ, і мені так дуже подобається. Це дешево виходить, дешева сонячна електростанція. Я в неї вклав всього-навсього $2300. О, ну, це з усім, і з контролером, і кріпленням, ну, без інвертора, ЕКБ, я ж кажу. Зараз, може, звісно, таких цін немає, ну, тим не менше, все одно це вийде дешевше, аніж все купувати. Так, ідемо дивитися, що воно там видає. Кіловатах, температурах і градусах. Так, ось я вже біля терморегулятора сонячного колектора. І ми зараз бачимо 47,8 градусів. Видувається зараз з цього сонячного колектора, що ви бачили. Там такий потужний вентилятор стоїть, 24-вольтовий. Я його показував в якомусь своєму відео. Тобто може це все автономно працювати, навіть без мережі. О, улітка, вона гарно дме. Якщо будете робити колектор, то тільки ставте вентилятори типу улітка
тільки такого типу, обичні оці, як вони там називаються, радіальні чи як, вони не годяться, вони дуже слабкі, тиск дуже слабкий видають, вони, ну, не роблять те, що вам треба. Тільки от такого типу улітки вентилятор треба ставити. Ну, от таке зараз дме. Бачите? Так, ідемо дивитися, що там панельки дають. А от ми вже біля моєї сонячної щитової сонячної електростанції. Це все, що є між панелями сонячними і навантаженнями, там, опаленням, електроплиткою чи бойлером. Оце все. Два лічильника постійного струму, контролер, як він працює за цими твердотілими реле, теж там дивіться. Є в мене окреме відео, зараз я все це повторювати не буду. І поле на даху, те, що я вам зараз показував, ось зараз видає, ось 1312 Вт, 228 Вольт напруга, 5750 струм. І от таке от зараз йде навантаження. Це тому, що вже сонце, вже в нас стільки, здається, півтретьої вже щось таке. Да, вже післяобідня перерва. І оце поле, воно більше на даху видає до обіду, бо воно направлене на південний схід. Воно тоді працює. А оце поле на південний захід, це те, що на землі стояло, це ще в началі я вам показував. І зараз воно видає 2600, майже 2700 Вт. О, бачите, як гарно воно працює. Мені дуже подобається. О, а до обіду, десь до 12, була картина навпаки. Тобто на цьому, на даху було десь 2500-2600, а тут було щось кіло з лишнім. Тобто це таке розташування панелів, якщо ви розіб'єте їх на дві частини, то це буде найкращий варіант для собственного використання власного, бо у вас завжди буде енергія і вранці, і в день, ну, достатня кількість енергії. Там їсти варить, гріти воду, там ще щось. Я вважаю, що це чудове використання електроенергії сонячних панелів. АКБ в мене є, на всяк випадок, ось він, ліфер маленький на 105 ампер. Його вистачить для циркуляційного насоса. Циркуляційний насос у мене постійного струму, хто не бачив, то дивиться. Та в мене недавно зовсім я проводив ці експерименти, встановив цей насосик, він чудово працює, і до цього акумулятора той насос буде працювати тижнями. Ще й з підзарядкою, навіть від якоїсь однієї панельки, ну там все є, дивіться. Тобто вже система розроблена, тільки бери і роби, так би мовити, для автономного опалення. От те, що я сьогодні хотів показати. Що кому не зрозуміло, пишіть, питайте, але суть цього відео, що енергії є море навколо нас, море, її треба тільки навчитися використовувати. Є сонце, використовуємо сонце. Сонячної енергії в любий зимовий сонячний день, в любий, ще раз повторюю, грудень, січень, лютий, нема різниці. Головне, щоб було сонце. В любий сонячний день будинку моєму вистачає самої сонячної енергії. Якщо нема сонця, тоді вже вступає в дію там тепловий насос, вітрогенератор, ну я не знаю, чи може, я ще не пробував. Ну, в мене робив вітряк, ну зараз він не робить, зараз, ну, не буду так впевнено казати, але дивився відео других блогерів, то може і вітряк. Ну, вітряк в порівнянні з тепловим насосом, мені здається, краще тепловим насосом топить хату, ніж вітряком, бо це дуже великі капіталовкладення, ну, тепловим насосом це, ну, дешевше набагато. От, ну от таке, що кому не зрозуміло, питайте, пишіть, всім відповідаю, все, всім до побачення, до слідуючих відео. Використовуйте енергію сонячну і всю остальну, що є на ваших ділянках, на ваших участках поблизу. За неї можна не платити, о, тому її треба використовувати. Я вважаю, що краще один раз вкластися і потім все життя економити, все життя, чим ото навпаки. О, думать, що воно ніколи не окупиться,
я лучше буду всю жизнь за світло топити або дровішками топити. Ні, це хибний шлях, це неправильний шлях. Там ми про це спорили часто з глядачами, я і так вам кажу зараз наперед, що це шлях неправильний. Якщо ви можете зараз це зробити, у вас є можливість, є фінанси, є сили, здоров'я, зробіть. Воно вам пригодиться ще, бо воно йде все до пенсії, до старості, ніхто не знає, що буде завтра. От, ну, наприклад, я вже зараз оцю вже сонячну електростанцію вже б не зміг зробити. От я вже б не зміг би. Та й все. Але в мене вона є, і вона дуже-дуже при теперішніх обставинах мені пригождається. Ну все, всім до побачення.